коли відкриються кордони в Європі, в інших країнах. У вас якась із мене приміняла? Бально. Сьогоднішній день розпочався традиційно. Тарсі, які курйозні моменти були? Переконаний, що десь близько 70% українців, які перетинають кордон на виїзд з території України, в них єдине питання на прикордонному контролі – а де duty free? Дійсно, зараз в Україні не прості часи. Ми маємо війну на Сході, ми маємо пандемію коронавіруса. Значить, будні прикордонники, відповідно, змінюються з тим часом, як і змінюється ситуація в країні. Значить, на сьогоднішній день всі прикордонні пункти пропуска працюють в посиленому режимі. Звісно, пасажиропотік на сьогоднішній день значно зменшився. Але ми маємо на сьогоднішній день непритаманні функції для державної прикордонної служби. Ми займаємося також скринінгом. Ми робимо все для того, щоб не потрапив коронавірус на територію України. Прикордонники керуються в роботі своєї виключно законодавчими актами. Основними цінностями є це забезпечення надійної охорони кордону, забезпечення захисту українців, забезпечення того, щоб не потрапили на територію України небажані особи. В принципі, цим займаються прикордонники кожного дня, щоденно. На сьогоднішній день моя думка про те, що акцент потрібно робити на автоматизації прикордонного контролю, зменшення людського ресурсу під час перетину самого кордону, а в більшій мірі людей використовувати для аналітичної роботи, скажімо так, для того, щоб розуміти, куди летять, з якою метою летять. В цьому напрямку ведеться постійна робота, і пункти пропуска ВКП, і Бориспіль, і Жуляни – це, скажімо так, в підрозділи, на яких постійно проводиться апробація новітньої техніки, які використовують прикордонники під час оформлення пасажирів, перевірки документів і так далі. Прикордонники завжди попереду, завжди змінюються з часом, змінюються з тими вимогами, які до них висуває, скажімо так, суспільство, висуває керівництво держави. І кардинально змінюється. Наприклад, навіть взяти той самий пасажиропотік, якщо порівняти, то це кардинальні зміни. І, відповідно, персонал вже починаємо готувати до тих вимог, які потрібно на сьогодні. Якщо взяти прикордонника, який був раніше років 5-7 назад, який проходив службу в пунктах пропуска Бориспіль, я думаю, що це десь відсотків на 40 на сьогоднішній день – це більш професіональний прикордонник, прикордонник, який знає декілька іноземних мов, прикордонник, який мотивований, з бажанням охороняти кордон, захищати державу. Для мене прикордонна служба – це частина мене, це постійне зростання, це відповідальне відношення, відповідальне ставлення до служби, відповідальне ставлення до виконання обов'язків. Охороняти кордон – це справа чесних прикордонників. Ми говоримо про те, що аеропорт Бориспіль – це центральні ворота країни, і на сьогоднішній день пасажиропотік аеропорта Бориспіль – це десь до 40% займає всі пропускні операції по всьому кордону. Аеропорт Бориспіль – це 40%, і решта кордону – це 60% пасажиротранспортного потоку. Відмінність в самих авіаційних сполученнях, відмінність автомобільних сполученнях, відмінність в залізничних сполученнях. Специфіка виду транспорту, специфіка тих людей, які перетинають кордон. В більшій мірі, наприклад, через аеропорти Бориспіль, Жуляни, дуже велика кількість літає, здійснює перетин кордону. Це міжнародні делегації, урядові делегації, тому в цьому є специфіка.
Ну, по-перше, це дружня порада для всіх, які перетинають кордон громадян. До перетину кордону потрібно готуватися. Чи то ви українець, чи то ви іноземець, до всього потрібно готуватися. Перше, це, якщо ми беремо категорію громадян України, це в більшій мірі велика кількість українців, які по якимось причинам, суб'єктивним чи об'єктивним, не виконали зобов'язання на територію України. Що я маю на увазі? Маю на увазі тих осіб, які знаходяться на дорученнях правоохоронних органів, наприклад, як несплата аліментів, чи інші якісь кримінальні там, чи цивільні справи. Тому потрібно для того, щоб перетинати кордон українцям, насамперед це треба перевірити себе стосовно наявності доручень правоохоронних органів. На сьогоднішній день це доступно, написавши лист-запит і отримати повну відповідь. Стосовно іноземців, я би відмітив те, що велика кількість іноземців, які перетинають кордон, вони невірно підраховують кількість днів для того, щоб перебувати на території України. І на сьогоднішній день ми дуже велику кількість іноземців притягуємо до адміністративної відповідальності стосовно того, що вони перевищили терміни перебування. Тому потрібно рахувати кількість днів як на в'їзд, так і на виїзд, для того, щоб не потрапити в складну ситуацію, скажімо так. На сьогоднішній день таких кардинальних змін стосовно міжнародних угод не відбувалося. На сьогоднішній день є зміни в законодавстві стосовно закриття пунктів пропуску, тимчасового припинення міжнародних пасажирських перевезень. Тобто все пов'язано з тою складною ситуацією, яка є в Україні з пандемією коронавірусу. Тому так, є ряд обмежень, в принципі, на сьогоднішній день працюючих аеропортів лишилися Бориспіль і, як запасний, це аеропорт Львів. Найбільше часті випадки – це виявлення підробних, недійсних та чужих паспортних документів. Тобто для цього використовують в більшій мірі іноземці з метою потрапити до країн Західної Європи в пошуках там, кращої долі. І прикордонники щодня стикаються з, скажімо так, з винахідливістю цих порушників, тому що з кожним днем змінюється тактика дій порушників, можливо, відміняються паспортами, можуть відмінятися візами, можуть візи вклеювати, можуть візи підробляти, можуть підробляти дозволи на проживання в Європі. Тому щодня прикордонник – це особа, яка якісно повинна перевіряти паспортні документи і перевіряти підстави для в'їзду чи виїзду з території України іноземців чи українців. Приблизно щомісяця в пункті пропуску Бориспіль виявляли близько 30 паспортних документів підробних, які використовували іноземці. Відповідно, це залежить і від пори року. Влітку це більше, взимку трішки менше. У нас в Бориспілі було в минулому році зафіксовано 55 випадків за липень місяць виявлення підробних документів. Це трішки велика кількість для одного місяця. Звісно, є. Ми щороку підписуємо плани взаємодії, там щомісяця взаємодію цього точному з правоохоронними органами. Мається на увазі і підрозділи Національної поліції, підрозділи Служби безпеки України. Щодня старші зміни прикордонних нарядів в будь-якому пункті пропуску ВКУП наводить взаємодію під час заступання на службу. Тобто збираються всі старші зміни всіх служб і проводять коротеньку нараду по проблемам, по завданням на поточну добу. Тому ми постійно в взаємодії з правоохоронними органами. Ви повинні також розуміти, що
Якщо правоохоронна система працює спільно, тоді буде якийсь результат, а не кожен окремо. В ОКП Київ є близько 50 собак, які щодня використовуються під час охорони кордону. В більшій мірі з них це собаки, які навчені на виявлення наркотичних засобів, трішки менше на виявлення вибухових засобів, вибухових пристроїв. А специфіка авіаційних пунктів пропуску тим, що собаці вона повинна бути дуже якісно підготовлена, дуже, скажімо так, професійно, для того, щоб в великій кількості, великій купі цього багажу, вантажу знайти те, на що вона, скажімо так, працює. Так, звісно, у нас були випадки, які, коли виявляли і патрони виявляли собаки, і є випадки, коли виявляли наркотичні засоби, пасажири перетинали кордон і, відповідно, в взутті були виявлені наркотичні засоби. Щотижня у нас є тренування службових собак, і щомісяця вони здають заліки відповідні, ми забезпечені, і достатній кількості запаханосіями по наркотикам і запаханосіями для вибухівки. Тому що у нас щомісяця проводяться тренування та здача заліків. Також ми спільно з Службою авіаційної безпеки в аеропорту Бориспіль проводимо спільні тренування на їхній, скажімо так, базі. І це дуже, дуже, дуже гарний приклад і дуже гарне для того, щоб якісно і професійно виконали завдання наші кінологи в пунктах пропуску. В нас кожного дня в пункті пропуска Бориспіль працювали міжнародні експерти, так до пандемії, працювали міжнародні експерти з інших аеропортів. Це також прикордонники, але вони проходять службу, наприклад, в аеропорту в Фімічино, в аеропорту Гетвік. І вони працювали тут з нашими прикордонниками і, як так називаємо, обмін досвідом. І в зв'язку з тим і наші також прикордонники виїжджали в інші аеропорти Європи, теж 2 тижні, 3 тижні працювали там для того, щоб обмінюватись досвідом і переймати те необхідне, яке є на сьогоднішній день. Моя думка персональна про те, що в них була як занижена уява про прикордонників українських. Коли вони побули тут, коли вони побачили те, з чим ми стикаємося кожного дня, коли вони побачили ті виявлення підробних паспортних документів, ту кількість виявлених, ті якби елементи захисту, елементи підробок, то вони підвищили навіть свою уяву про прикордонників в аеропортах України. Хочу привітати з Днем прикордонника, ветеранів прикордонників, військовослужбовців, які щодня, щохвилини виконують завдання з охорони кордону. Хочу побажати всім витримки, хочу побажати всім мирного неба над головою, хочу побажати всім температури 36,6. І хочу побажати, щоб кожен прикордонник відповідально відносився до своїх обов'язків.